Синдром полікістозних яєчників – справжня проблема для кожної сьомої жінки у світі. Прояви не завжди яскраві, наслідки завжди серйозні. Серцево-судинні захворювання, неплідність, порушення обміну речовин. Чи під силу лікарям та жінкам зменшити негативні прояви? Будемо розбиратись. Дивіться далі. Як пов'язані зайва вага, проблеми з жіночим здоров'ям та... Поява волосся в нетипових місцях, на животику, на стегнах. До чого може призвести завмирання фолікулів у яєчниках? І це потім впливає на полікістоз. Та чи можна лікувати жіноче здоров'я відварами та настоянками? Можливо, покращить психоемоційний стан жінки, тому що там є заспокійливий ефект. Цього разу до нас прийшла Тетяна. Донедавна вона вважала, що з її здоров'ям усе абсолютно нормально. Допоки... Почала набирати вагу, звернулася до дієтолога. Вона мені порекомендувала перевірити своє жіноче здоров'я. От я прийшла до вас. Ну що ж, давайте перевіримо. Готові? Звичайно. Ходімо. Наталя Стаднік. Лікар-акушер-гінеколог. Фахівець з пренатальної діагностики, ведення вагітності та жіночого здоров'я. Знає, що організм жінки – тонкий інструмент, який слід налаштовувати цілком і не поспішаючи. Доброго дня. Доброго дня. Доброго дня. Проходьте, будь ласка. Дякую. Давайте розбиратися. Чи зміни в статурі Тетяни не пов'язані з гінекологічними питаннями? Танюш, розкажіть, будь ласка, що вас турбує, за який час почали набирати вагу? Десь за 7 років. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, як ваші проходять жіночі періоди? Чи регулярні вони? Ну, останнім часом вони стали нерегулярними. Нерегулярними. Більше із затримками або навпаки раніше починаються? Ні, більше з затримками. Буває таке, що місяць немає. Як ходили періоди у ваших матері, якщо є сестри, тобто по жіночій лінії? За маму я нічого не знаю, а в мене є сестра, я можу сказати, що в неї вони йшли дуже болісно. Скажіть, будь ласка, от такі симптоми, як, можливо, поява волосся в нетипових місцях, можливо, на животику, на стегнах, чи помічали ви таке в так, своєму є, здоров'ї? Трохи, да, з'явилося на животі трішки і над верхньою губою. І ще у мене питання. Чи були в найближчих родичів, можливо, чули, цукровий діабет, підозри на цукровий діабет? Так, є у моєї мами. Але в неї не, якби не можна сказати, що діагноз цукрового діабету, але високий там відсоток, чи як він говориться, сахар. Да, зрозуміло. Наталю, ви ставите багато запитань про спадковість, а також про ситуацію з здоров'ям у найближчих родичів. Чи з'являються у вас якісь первинні думки, в який бік, скажімо так, ви спрямовуєте свій діагностичний пошук? Так, насправді при даній симптоматиці думок може бути декілька, однак в мене є певні підозри на наявність синдрому полікістозних яєчників. Полікістоз отримав свою назву через зовнішній вигляд яєчників, які ніби вкриваються малесенькими кістами. Але що це насправді? Давайте з'ясуємо. Як впливає синдром полікістозних яєчників – це поєднання комплексних змін в організмі жінки, пов'язаних з гормональними розладами. Однак саме полікістоз, як ультразвукова ознака, це може бути лише єдиною складовою даного синдрому. А то це в мене кісти? Ні. Я би хотіла зупинитись на будові яєчників. Кожен яєчничок має в своїй структурі фолікули. Тобто досить часто плутають і саме фолікули сприймають за кісти, однак фолікули не є кістами яєчників. Це, власне, такий мішечок, в якому сидить яйцеклітина. Угу. Щомісяця при фізіологічному циклі жіночому періоді один із фолікулів дозріває і з нього виходить яйцеклітина. Якщо фолікул дозрів, але не брав участі в овуляції, і яйцеклітина не вийшла, може сформуватися справжня кіста – порожнина, в якій накопичується рідина. При синдромі полікістозних яєчників орган лише видається таким, ніби в ньому є багато маленьких кіст. Насправді ж це недозрілі фолікули, що просто зупинилися у зростанні. А до чого ж
всі ці запитання про надлишкову масу тіла, про волосечко в незвичайних зонах, якщо йдеться про процеси в яєчнику. Як воно взаємодіє між собою? Всі гормональні процеси досить сильно пов'язані між собою. І коли є якесь порушення в організмі, чи то у роботі щитоподібної залози, чи в роботі підшлункової залози, чи у роботі яєчників, ми маємо зрушення у всьому організмі, тому що це єдина система. Для нас важливе значення має інсулін, цукор крові, тому, власне, і мої питання стосовно надлишкової ваги і інших моментів. Достеменні причини виникнення полікістозу нам невідомі. Втім, вони обумовлені генетично. Нам точно відомі механізми, через які реалізується дана патологія. Механізми реалізації синдрому пов'язані із підвищенням рівня чоловічих статевих гормонів, із порушенням роботи надниркових залоз, із підвищеним вмістом естрогенів у зв'язку з чим порушення овуляторного циклу, а також підвищенням вироблення інсуліну і з порушенням чутливості до нього. Отже, зміни в чутливості інсуліну саме і є причинами, які можуть призвести до цукрового діабету в майбутньому у жінок з склерополікістозом. Вірно. Якщо ви маєте нерегулярний менструальний цикл, є надлишкова вага, а в неочікуваних місцях з'являється волосечко, сходіть до гінеколога. Можливо, це склерополікістоз. Як правило, у жінок з синдромом полікістозних яєчників може бути підвищена вага. Однак, варто сказати, що наразі типового портрету жінки із синдромом полікістозних яєчників немає. Отже, людина може мати надлишкову масу тіла, але не мати склерополікістозу. І навпаки, не кожна жінка з склерополікістозом буде мати надлишкову вагу. Абсолютно вірно. Тепер я бачу, деякі з перерахованих аспектів у Тетяни є. Однак ми не можемо бути впевненими без додаткових обстежень. Який має бути план додаткових обстежень, щоб підтвердити або спростувати цей діагноз? Перше, що б я рекомендувала, це проведення ультразвукового дослідження. Тож давайте пройдемо на ультразвукове дослідження. Прошу, Тетяна. Сідайте і лягайте, будь ласка. Значить, метод ультразвукової діагностики дає нам можливість побачити роботу ваших яєчничків, матки, і ми оцінимо їх структуру. І так, бачу маточку. Абсолютно нормальні розміри. Не боляче? Ні. Шийка матки. Теж без анатомічних особливостей. Все добре. І перейдемо на яєчники. Бачу правий яєчник. Обов'язково заміряємо три розміри яєчничка, тому що це має важливе значення в правильній постановці діагнозу. Якщо заміряти з трьох сторін, так? З трьох боків, абсолютно Окей. вірно. Я зараз оглядаю ваш правий яєчник і бачу, що він дещо збільшений в розмірах. Кожний яєчничок складається із дрібних фолікулів. І важливо нам знати кількість фолікулів в кожному яєчнику. В правому яєчничку більше 20 фолікулів, близько 22. Лівий яєчник теж помірно збільшений. І так само в лівому яєчнику бачу більше 20 фолікулів. В середньому діаметр фолікулів 7-8 мм. Кількість фолікулів має бути до 20. Якщо ми бачимо більше 20 фолікулів, є певні підозри щодо постановки діагнозу. Я оглянула, в мене є певні думки. Підемо далі. Поговоримо? Так. Проходьте, Танюш, будь ласка, сідайте. Отже, ультразвукове дослідження зроблене. Тепер нам потрібно зробити аналізи крові. Так. Вірно? Так. Нам потрібно встановити рівень чоловічих і жіночих статевих гормонів. І обов'язкове обстеження індекс ХОМА. А що таке індекс ХОМА? Індекс ХОМА – це показник, який нам дає можливість запідозрити схильність до цукрового діабету. Тобто провірити, чи нема в мене такого високого рівня цукру, як у моєї мами, да? Можна чи і так сказати. Не спадкове. Індекс ХОМА дає нам можливість побачити рівень
інсуліну та цукру, а також визначити їх співвідношення в крові. Цей індекс дозволить дати відповідь на те, чи ваші тканини достатньо чутливі до дії інсуліну. Власне, якщо ці тканини стають нечутливими, це й лежить в основі цукрового діабету. І це потім впливає на полікістоз, на все. Фактично, ці процеси поєднані між собою. Тобто ну, те, це вже такий, говорили, як так. По колу порочному, яке ми будемо намагатися розірвати. Я думаю, що план простий та ясний, варто погоджуватись. Будемо робити те, що ви скажете. Тетяна, на вас чекає медична сестра. Добре. Доброго дня. Добре. Можна до вас? Зачиняйте двері. Проходьте, будь ласка. Ручечку трошечки припідніміть, будь ласка. Ось так, вищенько. Кулачечком, будь ласка, один, два, гарненько. Танюш, як самопочуття? Все добре. Голівонька не крутиться? Ні. Розтискайте, будь ласка, кулачечок. Пальчиком гарненько тут тримаємо. 10 хвилин в зігнутому положенні. Якщо стан змінюється, ви мені кажіть обов'язково про це, добре? Добре. Тетяна звернулася до нас, навіть не підозрюючи про свій недуг, тому не замислювалася щодо самолікування. І от аби їй надалі не прийшла така ідея в голову, ми розглянемо, що ж пропонують мудрагелі з інтернету. Дуже потужний рецепт – це різноманітні трави. Наприклад, червона щітка. А це у нас радіола 4-х. Членная, а в народе она называется красная щетка. Фибромы, миломы, поликистозы. Это все лечится. Расчет примерно идет 1 к 10. Заливаем это все по 250 грамм водички, водочки. Заливаем сюда половину бутылку. Цей засіб не додасть ефекту лікування при синдромі полікістозних яєчників, він ще може і нашкодити, а саме шкідлива дія на шлунково-кишковий тракт. Якщо жінка використовує дану настоянку самостійно, без поради лікаря, не знаючи стан шлунка, наявність гастритів, цим можна зашкодити і призвести до ускладнень з боку інших органів системи. Наприклад, алкоголізм. Може бути. Може бути тричі на день і регулярно, я думаю, що підсісти якраз є всі шанси. Може бути і таке. Знаєте, я кожен раз, коли бачу всі ці настоянки на горілці, особливо зважаючи на як часто їх треба приймати, протягом якого часу, в мене завжди закрадаються якісь підозри стосовно істинних, якби, причин їхнього використання. Хто зна, хто зна. А що ви взагалі думаєте про фітотерапію при СПКЯ? Також ми можемо часто в інтернеті знайти використання борової матки. Матка борова. Я її покупаю в аптеці. Очень хорошее средство. Она кисту на начальних стадіях може, ну, грубо говоря, излечить. Використання такої настоянки, як борова матка, можливо, покращить психоемоційний стан жінки, тому що там є деякий заспокійливий ефект. Однак вплив на яєчники, саме на комплекс цих захворювань, малоймовірний. При тривалому самолікуванні ми, навпаки, можемо втратити час і мати гірші наслідки синдрому полікістозних яєчників. За рахунок того, що ми запустимо його занадто далеко. Абсолютно вірно. Час зрозуміти, наскільки просунувся цей синдром у Тетяни та чи не втрачено дорогоцінний час. Зробили аналізи. Візьміть, будь ласка. Дякую. Отже, Наталю, тепер ми маємо повну картину. Ви провели ультразвукове дослідження і ми маємо дані лабораторних аналізів. Прошу вас розказати нам про ваші думки. Отже, при оцінці яєчників по ультразвуковій діагностиці я замітила збільшені яєчники. Крім того, є більше 20 фолікулів в кожному яєчнику. Отже, ультразвукова картина вказує нам на наявність одного з основних симптомів даного захворювання. За результатами аналізів є збільшення кількості чоловічих статевих гормонів, зміни в гормонах щитоподібної залози, а також підвищення індекса HOMA. Наявність всіх цих симптомів
дає можливість діагностувати синдром полікістозних яєчників. Скажіть, будь ласка, а що тепер з цим робити? Які у нас можуть бути подальші дії для вирішення цієї проблеми? Нічого страшного в даному діагнозі немає. Однак нам потрібно відрегулювати певні моменти, а саме зі сторони харчування, зі боку фізичного навантаження і призначити вам терапію щодо лікування даного синдрому. Часто порада лікаря зменшити масу тіла сприймається жінками легковажно. Але це основа профілактики цукрового діабету, інфарктів та інсультів в дорослому віці. Отже, харчування при синдромі полікістозних яєчників має бути регулярне, дробне, з 5-6-разовим прийомом їжі. Не дієта. Абсолютно вірно. Дієта у 1-2 прийома їжі за день абсолютно протипоказана, тому що таким чином рівень цукру на протязі доби скаче. А нам потрібно утримувати рівень цукру на сталому рівні. І ми це можемо добитися шляхом регулярного збалансованого харчування 5-6 разів на день, але невеликими порціями. Скажіть, будь ласка, як ви харчуєтесь? Ну, в мене не виходить так харчуватися. Зазвичай тричі на день. Це утром, обід та ввечері. Коли останній прийом їжі перед сном? Ну, мабуть, години за 2-3 до сна. Добре, 3 години до сна – це якраз так, як і рекомендується, не раніше. Але ж, мабуть, впливає те, що я їм. Звичайно. Харчування має базуватися на поєднанні легко засвоюваних білків і складних вуглеводів. Рекомендовані продукти, які дадуть змогу не тільки втратити зайві кілограми під час полікістозу, а й за бажанням завагітніти. Це овочі, зелень, не надто цукристі фрукти, нежирна риба, рослинні олії, горіхи, кисломолочні продукти, яйця, нежирне м'ясо, сухофрукти, тверді цільні злаки і бобові. А як мені це лікувати? Що нам потрібно робити? Якщо вагітність не планується, призначаються оральні контрацептиви з метою врегулювання гормонального фону і врегулювання менструального циклу жінки. А якщо в моєму випадку планується вагітність? Тут, якщо ви плануєте вагітність, ми застосовуємо препарати, які допомагають дозріванню фолікула і виходу яйцеклітини, тобто створенню овуляторного менструального циклу. І як довго мені приймати такі препарати? Іноді це трапляється за місяць, а іноді потрібно дещо більше часу, потрібно набратися терпіння, тому що це залежить від багатьох чинників і від здатності власного організму. А чи лікується полікістоз взагалі? На жаль, ні. Оскільки це захворювання є вродженим і генетично обумовлений, повністю вилікувати полікістоз наразі неможливо. Однак є методи, якими ми можемо впливати, щоб не було ускладнень полікістоза і щоб не прогресувало це захворювання. Фактично все просто, якщо розуміти, не панікувати і діяти чітко і злагоджено. Добре, дякую. Будемо діяти. Так і будемо. Дякуємо, Наталю. Будьте здорові. Дякуємо. Ходімо. На жаль, синдром полікістозних яєчників не можна вилікувати повністю. Втім, при вчасній діагностиці і правильному супроводі можна подарувати жінці щастя материнства і профілактувати серйозні проблеми в майбутньому. Гайда на огляд. Прошу. З вами був Віктор Ошовський. Побачимось.